Авіакомпанію Ryanair визнали найгіршим перевізником Великобританії. Такі результати оприлюднили дослідника споживчого ринку. Бюджетна компанія, за їхніми даними, опинилася на 19 дев'ятнадцятій. останній сходинці рейтингу. Інші великі британські авіакомпанії EasyJet і British Airways зайняли 11-те та 15-те місця відповідно. Нагадаю, що РайНер, який торік запустив рейси також з України, водночас пережив масштабний страйк працівників 2018-му. Компанія скасовувала рейси і не пропонувала клієнтам компенсації, а також тричі змінювала правила провезення багажу. Опитані висловили невдоволення процесом реєстрації, зручністю крісел, їжею, напоями, а також комфортом в салоні літака. Тисячі пасажирів підкреслили, що більш ніколи не користуватимуться послугами цієї авіакомпанії. Керівництво Ryanair за Повняв, що опитування не відображає реальний успіх компанії, яка за останні 6 років на 80% збільшила пасажиропотік. А сайт Ryanair.com став найвідвідуванішим авіасайтом в світі. Додам, що в 2019 році британський бюджетний перевізник запровадить п'ять нових маршрутів з Києва і з квітня літаки Лоукостера полетять з Києва, в Афіни, Манчестер, Пафос, Софію. А з травня додасться ще один рейс в Дублін.